І найсильніший за останні 10 років тайфун Віпха наближається до японських островів. Уже завтра регіон Токіо потерпатиме від сильних злив та ураганного вітру. Влада японської столиці вирішила скасувати заняття у школах, а жителів країни закликають без потреби не виходити з будинків та бути готовими до термінової можливої евакуації. На тепер через навалу стихії скасували майже 400 авіарейсів та зупинили рух швидкісних поїздів.